Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі новини. У студії працює Марія Котенко. Коротко про головне. В обласному центрі 14 тернополян навчили, як надавати першу домедичну допомогу і робити легенево-серцеву реанімацію. 49,5 кілограмів риби наловили учасники Кубка України із риболовлі мормишкою на льоду. 150 учасників беруть участь у четвертих всеукраїнських змаганнях зі швидкісного складання кубика Рубіка. Як надавати першу домедичну допомогу і робити легенево-серцеву реанімацію, сьогодні навчали у Тернополі усіх охочих представники громадської організації «Захист патріотів» з Києва. Такий захід у обласному центрі відбувся вперше. Тарас Бурак продовжить. Як правильно надавати домедичну допомогу травмованому, розповідає інструктор Микола Коробенков. За його словами, восьмигодинний тренінг, який складається з двох частин – теоретичної та практичної, проводили у більшості областей України. Люди мають не лише знати, як це робиться, а саме головне – вміти. Тому що коли стається халепа, люди можуть розгубитися і все позабувати. Але коли людина тренована, то руки, як кажуть, самі роблять. І на кінці цього тренінгу всі мають пройти письмове і практичне тестування. Письмове тестування – 30 питань, 4 відповіді. В кожному треба обрати не менше 75% правильних відповідей. І практичне, два практичних теста – СЛР з використанням автоматичного дефібрилятора для дорослого і без дефібрилятора для дитини або немовля. Тренінг провели для членів міської організації «Спілка української молоді в Україні». Не хотілося б, звісно, застосовувати, але знати потрібно. Це важливо взагалі будь-якій людині мати такі знання, тому що ніколи не знаєш, коли треба буде володіти такими знаннями, надати комусь першу медичну допомогу. Участь у тренінгу взяли 14 осіб. Де зараз той період, коли ми будемо багато мандрувати, багато таборувати, і, власне, такі навики необхідні кожному виховнику, кожному дорослому представнику. Окрім того, ми вирішили долучити також представників інших організацій. Ми маємо учасницю, дівчину з молодіжного націоналістичного конгресу, а також долучити наше юнацтво. Це є членство, яке має 13 і більше років, тому ми вважаємо, що вони вже, в принципі, більш-менш готові, принаймні, можуть передбачити, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. За словами Лесі Голик, громадська організація «Захист патріотів», представники якої провели навчання, діє з 2014 року. Вона була створена для того, щоб навчати військових, як надавати першу домедичну допомогу під час бойових дій. Завершився другий день другого відкритого конкурсу піаністів. На батьківщині Василя Барвінського свої конкурсні програми представили 20 учасників. Протягом дня піаністи виборювали звання лауреатів конкурсу, змагалися у трьох вікових категоріях – молодшій, середній та старшій. Обов'язкова умова – це виконання твору Василя Барвінського. Загалом кожен учасник представив на розсуд журі конкурсу програму із 4 творів, повідомила заступник директора конкурсу Наталія Кравчук. Організатори конкурсу – благодійний фонд «Соломія» у співпраці з Тернопільським музичним коледжем імені Соломії Крушельницької. Тарас Бурак продовжить. Христина Гнатюк виступає у старшій віковій категорії. 11 років грає на піаніно. Участь у конкурсі бере вперше. Мені свій виступ сподобався, досить я виклалась на ті відсотки, на які я хотіла викластись. Публіка хороша, не переживала. Артем Журавель на конкурс приїхав зі Львова. Я грав Баха, прелюдію фугу, сонату Гайдна, потім етюд Ліста, хору Отнамів і першу прелюдію Василя Барвінського. За якими критеріями оцінюють конкурсантів, розповіла голова журі Оксана Рапіта. Є 4 позиції в програмі, представлені різні стилі, обов'язковий твір Барвінського, і якість виконання цієї програми буде мати свою оцінку.
людина повинна володіти стилями, повинна мати певний віртуозний такий рівень, повинна, ну, найперше бути музикальною і дійсно висловлюватися музичними звуками більш цікаво і різноманітно. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. Український композитор-піаніст Василь Барвінський народився 20 лютого 1888 року в Тернополі. Здобув музичну освіту у Львівській консерваторії. У 1915 році був директором і професором Вищого музичного інституту імені Лисенка. У 1930-му склав збірку із 38 українських народних пісень для фортепіано. На початку 1948 року був заарештований і отримав заслання на 10 років у мордовські табори. Помер у Львові 9 червня 1963 року. Вперше конкурс піаністів на батьківщині Василя Барвінського провели у 2018 році. 49,5 кілограмів риби наловили сьогодні на Тернопільському ставі учасники першого туру Кубка України із риболовлі мормишкою на льоду, повідомив головний секретар змагань Віталій Рюмін. У змаганнях взяли участь 10 команд із Запоріжжя, Рівного, Чернівців, Дніпра, Волині, Вінниці, Київщини, Кіровоградщини та Тернополя. Деталі у сюжеті. Стартував перший тур о 10 ранку. 46 учасників розташувалися на Тернопільському ставі у виділених зонах. Павло Круглик – рибалка з 10-річним стажем. Приїхав на змагання з Рівного. Було досить складно підібрати снасті універсальні для того, щоб ловити і середню рибу, і крупну рибу. От, тому з великою рибою було досить складно справитися. Ловили рибу до 13-ї години, а тоді на березі зважували її. Кіло 269. Проводячи вже не одні змагання, сьогодні не дуже клювало, будемо так казати. Результати не є великими. Сьогодні ми мали такі, от, після плюсової температури, після вчора плюс 10, сьогодні мінус 6. Це воно впливає все-таки на поведінку риби. Сьогодні є в уловах, є лящ, підлящ, густера, плотва, окунь, йорш. Ну, це і основна риба, яка тут живе, мешкає в нашому ставі. Значить, після зважування, по можливості, риба, яка залишилась живою, вона буде відпущена, а риба, ну, якій не повезло, вона буде віддана в вольєр для годування диких звірів. Світлана Лазорик, Юрій Багрій. Новини. Завтра о 9-й годині розпочнеться другий тур Кубка України із риболовлі мормишкою на льоду, повідомив головний секретар змагань Віталій Рюмін. Сьогодні в естонському місті Отепя завершився 7-й етап Кубку світу з біатлону. Змагалися спортсмени у командній спринтерській гонці. Збірну команду України представляли Яна Бондар, яка фінішувала 5-ю, Ольга Абрамова посіла 15-ту сходинку у турнірній таблиці, Юлія Журавок з одним промахом 21-ша і Надія Білкіна 25-та. Першу сходинку посіла Хлоє Шевальє з Франції, на другому місці німкеня Яніна Хетіх і на третьому її землячка Юліане Фрювірт. Також сьогодні відбулася спринтерська гонка серед чоловіків. Українська збірна показала такі результати. Тарас Лисюк з відставанням майже в 55 секунд посів 12-ту сходинку. Віталій Труш зайняв 15-те місце. Антон Дудченко фінішував 49-тим. Антон Мігда 51-шим. На 57-му місці залишив гонку Максим Івко. На першому місці Давід Цобель з Німеччини. На другому Хенріх Лабелунд, Норвегія. І на третій сходинці його співвітчизник Йоханес Дале. На Збаращині вдруге відбувається відкритий всеукраїнський кубок вишнівця з вільної боротьби серед дітей. Змагаються 135 спортсменів з Тернопільської, Хмельницької, Рівненської, Львівської областей та з міста Тересін, що у Польщі. У турнірі беруть участь 12 команд у 15 вагових категоріях, повідомив співорганізатор відкритого всеукраїнського турніру з вільної боротьби кубок вишнівця Петро Король.
Багато дуже дітей, які приймають участь в цих змаганнях, вже боролись на багатьох змаганнях, а деякі категорії, всього їх є 15, виступають на змаганнях вперше. Дуже цікаві насичені змагання, цікаві поєдинки. Цей турнір проводиться для популяризації боротьби у Вишниці. От змагання започаткував тут вихованець наш, молодий хлопчик, який працює тут тренером зараз, Олег Борисевич, а організатор змагань – це Вишневецька об'єднана громада і Збаразький спортивний клуб «Чемпіон». Перше всеукраїнський турнір з вільної боротьби «Кубок Вишнівця» відбувся у 2018 році у спортивному залі Вишнівецької школи, повідомив Петро Король. Хто виборов перші місця у своїх категоріях, дивіться на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. 150 спідкуберів зі всіх областей України, окрім Херсонської, беруть участь у четвертих всеукраїнських змаганнях зі швидкісного складання кубика Рубика. Змагатимуться у Центрі науки Тернополя у трьох категоріях до 21 години. Завершиться змагання завтра о 18:00. Більше у сюжеті. Стартували змагання о 10 годині. За п'ятьма столами змагається 10 учасників. Кожен з них складає кубик Рубик 5 разів, інший фіксує результат суперника. Привчити дітей і заохочувати розвиватися в такому виді спорту, як швидкісне складання кубика Рубика з підкубів. І для цього ми робимо абсолютно все. Це вже є четверте змагання. Ці змагання вони особливі, оскільки вони є не тільки всеукраїнськими, але тут немає як таких суддей. Тут судять самі себе, учасники. Таким чином, типу, вони навчаються слідкувати за правилами гри, навчаються навіть цієї самої дисципліни і навчаються краще складання кубика Рубика. За другим столом у категорії 3x3 змагається Влад Лукач з Тернополя і Павло Станьковський зі Збаража. Перемагає Влад Лукач. Сьогодні мій найкращий результат 30 секунд, 30 мілісекунд. Найтяжче було, коли в якомусь моменті неправильно зробив і треба було переробляти. А так то все добре. Ну, середній результат 37-69. Мені сподобалося змагання. Мій найкращий результат по 3x3 – 43 секунди, 18 мілісекунд. Вийшло, що в мене перекрутився кут і не знав, що зробити. Це були мої перші змагання і думаю на наступний раз виправити свої помилки. Світлана Лазорик, Юрій Багрій. Новини. У мене все. Такими були новини суботи. У студії працювала Марія Котенко. Більше дивіться на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. На все добре.